щодо обвинувачення, то там таких травм немає, щоб говорити, що угрожало щось житті їхній. Так як була там снаряга на ньому, там було видно, що снаряга, то є, відповідно, в закритій часті тіла було попадіння, і другим працівникам було попадіння часті тіла, які не можна спричинити смерть через них того, і тим більше я цього робити не хотів. Якщо б я хотів їх убивати, я б їх добивав би, допустимо. І вбивати мені смисла не було, ні смисл їх одігнати, щоб вони до мене не лізли, тому що то просто оборотні в погонах, і все. Я їх не хотів пускати вооружених преступників в свою оселю, і просто їх одганяв. Так, да, знаю, у зв'язку із, як працівники поліції, для мене то оборотні, і це діло длиться і ще, із, ще год п'ять назад, і почалось воно із вже свідчень. Тобто вони підкупляли вже свідчення на спів громадян Доманівки по поводу наркотиків, штуки 300. Ну, вже свідчення купили, заводили справу, підкидали наркотики, потім збивали по 15 тисяч за підключення уголовного діла. Це так вони гнутилися. Ну, заробляли гроші таким тіньовим способом. До вас таке ставлення до працівників поліції у зв'язку з вашими попередніми судимостями? Ні, як попередні судимості. Це потім вже в мене судимості почались, коли я їх почав виводити на чисту воду. Потім вже в мене був суд, і мені приписали так само вибухівку, там, де вона не, ну, не являється вибухівкою. Тобто мені просто підробили експертизу. Там оборотні на всіх уровнях. Міліція, прокуратура, суд. Я обращався в Генпрокуратуру, Міністерство МВС, там відповідь буде, розбирайтесь самі. Ось до чого це дійшло. Там є, якщо там забої грудної клітки, через бронежилет не вб'єш таким, такою зброєю домашньою. Від обвинувачення я не признаю, вбивати їх не хотів, я їх просто одягнув, щоб не трогали мене.